Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозріватель». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати про світ довкола України. Сьогодні говоримо з Давидом Стуликом, старшим аналітиком дослідницького центру «Європейські цінності». Добрий день, пане Давиде. Доброго дня, Олексій. Отже, перший тур президентських виборів у Чехії завершився, так би мовити, в нічию із зовсім невеликою перевагою на користь Петра Павла. Але його відрив від другого з результатом кандидата Андрія Бабиша менше, ніж 0,5%. І тепер країну чекає другий тур. Перше питання. Наскільки очікуваним був саме такий результат? Ну, цей результат став великою несподіванкою, бо ще тиждень до виборів була трійка лідерів, до якої ще належала пані Дануша Нерудова, і вони всі троє мали десь порядка 25%. Але тиждень до виборів, понеділок, вибори почалися в п'ятницю, суд у Празі звільнив колишнього прем'єр-міністра Бабіша з кримінальних звинувачень, і це спогодувало, що його виборці, які навіть деякі з них не хотіли голосувати за нього, все ж таки проголосували за нього. І це також побачила друга сторона, виборці пані Нерудової і пана Павла, вони дуже схожі, це практично ідентичний електорат. Побачили, що Бабіш має величезний шанс увійти у другий тур, і також змобілізувалися і перекинули голоси великої частини від пані Нерудової до генерала Павла. Так що Павел і Бабіш зараз отримали практично ідентичний результат, 35%, а пані Нерудова, яка мала мати 25%, отримала 15%. Так що треба стало несподіванкою. Очевидно, що війна в Україні створює контекст для будь-яких виборів у Центральній Європі. Але, якщо чесно, то Чехію в Україні не сприймають як, скажімо так, мілітаризовану країну. І тут відносно більшість набирає генерал. Невже це означає, що час військовим брати владу, так би мовити? Ну, він генерал відставці, так що це колишній військовий, він зараз на пенсії. А звісно, зараз його опонент Бабіш намагається його показати в такому світі, що це військовий і що нам військові не потрібні, що ми були південно-американською країною. Також Бабіш атакує генерала Павла тим, що він почав свою військову кар'єру ще в комуністичних часах і що був учасником деяких там курсів військової розвитки. І тут Бабіш сказав, що єдина країна в Європі, яка має на чолі розвідника, це Росія, а ми можемо бути в Україні. Але це на чеських виборців або на електорат генерала Павла не діє, бо він є тут спостереганий як такий прихильник європейської і євроатлантичної інтеграції через його попередній рол як голови військового комітету НАТО. І він також розповідає, ну, такий, має такий самий наратив, як зараз теперішній уряд, так що є спостерігається як і провладний кандидат проєвропейський. І частково цей наратив є такою спадщиною колишнього президента Гава. Тобто він говорить багато про права людини, про захист демократичних цінностей і що також треба протидіяти, протистояти авторитаризму і тоталітаризму. І тут якби він як військовий, раніше, наприклад, мав, не знаю, чи мав честь чи ні, вести переговори з генералом Герасимовим. І він прекрасно знає росіян, і це є, я думаю, в теперішніх обставинах дуже важлива річ. Він знає, як це виходить. Він є спроможний пояснити своєму електорату. Ну, в тих публікаціях, які були в Україні, був чіткий поділ на те, що Павел, він є проєвропейським таким, проукраїнським кандидатом. Натомість Бабіша зазвичай характеризують, ну, я думаю, що цілком логічно, характеризують як популіста. Але ми розуміємо, що для популістів взагалі зазвичай не характерна якась стійкість поглядів. В чому тоді небезпека, так би мовити, для українців, я вже, вибачте, буду говорити, виходячи з наших інтересів, небезпека гіпотетичної перемоги Бабіша? Бабішу треба набрати більше голосів між електоратом, який підтримує екстремістські партії, або комуністів, або, ну, таких криптофашистів. Mm-hmm. І в цих аудиторіях, в електоратах, є
Тому думка, що треба припинити війну в Україні, що нам всім потрібний мир за будь-яких обставин. І Бабська прекрасно розуміє і почав грати на цьому напрямку. І вже відраз після виборів з'явилися його нові білборди, на яких він каже, що він буде президентом, який не затягне Чехію у війну з Росією. Mm-hmm. Так що в цьому плані він є небезпечний для України, бо може його, якби його потенційна перемога була, то могло означати часткове зменшення допомоги Україні, в першу чергу зі зброєю. Тобто тут є така певна небезпека, але з іншого боку, ми бачимо, що є ось генерал Павлик, який сказав, і тут воно дуже добре працює, що він військовий, і він дійсно пояснює, що найкраща дорога до миру – це перемога України над Росією, це і навіть це найшвидша дорога до миру, який хоче тут багато чеських громадян. Так що в цьому плані дійсно Бабіш є популіст, і він зараз змушений зробити величезну розтяжку. Його основний електорат центристський, такий частково ліберальний, але зараз через ті спроби сподобатися екстремістам, також він ризикує втрату певної частини свого електорату. Так що побачимо, як він з цим впорається, але дійсно він змушений зараз дуже жорстко, гостро атакувати генерала Павла перед другим туром. І подивимося, чи це дасть його результат. Ну, багато хто звернув увагу на першу прес-конференцію, так би мовити, або відповіді після першого туру відповіді Бабіша, який фактично почав звинувачувати Павла мало не в тому, що він в проросійськості, так би мовити. Враховуючи взагалі, Чехія зазвичай вважається країною, так би мовити, лояльною до Росії історично, так би мовити, з одного боку. З іншого боку, навіть в Україні до певного часу для принаймні деяких кандидатів порівняння з Путіним додавало б швидше балів. Зараз, звичайно, так немає. Питання в тому, чи для чехів Путін остаточно перетворився, і Росія путінська перетворилася на таке втілення світового зла, чи цей процес ще триває? Знаєте, тут Росія завжди була спостерігалася як геополітична і безпекова загроза для Чехії. Навіть коли був президентом Земан, то більшість населення так дивилася на Росію і дивилася на президента Путіна. Проблема була тут така, що в українському інформаційному просторі транслювалися ті погляди Земана, який тут не відображав більшості позицій чеських громадян. І через це, може, так склалася така картинка, що Чехія була така лояльна до Росії, але так насправді не було. Зараз, після 24 лютого минулого року, після початку офіційного такого російської агресії проти України, то вирішила на більшість Чехії просто сприймає Росію як країну агресора, як країну терориста. Так що тут навіть ці настрої зміцнилися, і я не думаю, що вони швидко там можуть змінитися. І також треба пам'ятати про те, що Чехія, Чехословаччина має досвід з радянською агресією, з російською агресією 68-го року. І це знову є такі речі, які знову в публічному просторі почали обговорюватися. Так що ми бачимо таку лінію в чеському інформаційному просторі, таку лінію постійної агресії Росії проти своїх сусідів. Так що тут навіть Чехія і Польща дуже зближилися, і Росія спостерігається як такий основний ворог і основна загроза для нашої безпеки. Ну, але з іншого боку, погодьтеся, що і в угорців мали бути згадки про 56-й рік і примусове, так би мовити, союзництво з Радянським Союзом. Але це не завадило Орбану займати ту позицію, яку він зараз займає. Та й, власне, і Земан до прямого вторгнення теж займав абсолютно проросійську позицію, незважаючи на пам'ять про 68-й рік. Так є. Це дуже влучно і правильно сказали. Бо Орбану вдалося переконати власне населення в тому, що він зараз захищає угорські національні інтереси, бо спочатку намагався домовитися з Росією про дешеве постачання російського газу. І зараз ми бачимо, що реально стажова зворотність, що зараз в Угорщині є дефіцит паливного і газ один з найдорожчих в Європі.
Тобто ця його карта або його така гра з Росією, ну вона не дає цей результат. Але звісно, і Земан, і до речі, Бабіш, який має дуже близькі контакти і зв'язки з Орбаном, вони в першу чергу як ну намагалися привернути увагу до себе і грати власну гру. Тобто ні Земан, ні Бабіш якби не відстоювали і не відстоюють національні інтереси. Вони були набагато ближче їх власні політичні і прагматичні інтереси. І заради того вони готові йти на такі якісь популістські, демагогічні рішення. Власне, Путін і не зовсім приховує, що він робить ставку на те, що з часом настрої європейців можуть змінитися, особливо під впливом, так би мовити, соціальних, економічних якихось негараздів, враховуючи шантаж російський газом, розповідями про те, що зараз Європа замерзне. Чи немає в Чехії втоми від війни, так би мовити, або навіть втоми від України? Чи може розраховувати Київ на подальшу допомогу з боку Праги? Дійсно, є втома дійсно, це десь порядка 40% чеського населення вже говорить, що ці ціни на енергоносії, на тепло є занадто високими. І тут цим популістам, демагогам, крайні правим, крайні лівим, і зараз Бабішу вдається об'єднати дрець, поєднати війну в Україні з цими соціально-економічними наслідками. І тут я думаю, що знову з іншого боку є десь порядка 50% населення, яке говорить, що воно готово нести всі ці наслідки заради остаточної перемоги. Тобто вони готові платити більші рахунки, готові пожертвувати певною власного комфорту. І це є поки що така більшість поміж населення. І важливо те, що у нас за зовнішню політику відповідає уряд. І уряд тут однозначно декларує продовження цієї підтримки. Нарешті уряду здається краще і більш зрозуміло пояснити ці зв'язки між Росією. Тобто зараз з'являється таке теж розуміння, що якщо Росія була б переможена, то потім одночасно після цього впали б також ціни на газ і на нафту, на повне. І тут важлива одна річ, що Європа дуже швидко позбулася залежності від російського газу. І зараз відбувається залежності від російської нафти. Тобто це виглядається набагато краще, ніж ми всі сподівалися. Різна погода нам теж дуже сприяє. Так що цей така зброя, така гібридна зброя, на жаль, для Путіна не дає результату. Ну так, зараз багато жартує з приводу того, що генерал Мороз перейшов на інший бік, так би мовити. З іншого боку, в будь-якому разі до будь-якого уряду є опозиція, є невдоволені діяльністю або заходами уряду. Наскільки може в Чехії, зокрема, екстраполюватися це негативне ставлення до уряду, цілком зрозуміло в будь-якій демократичній країні, серед певної частини населення, перенести і перенесення цього невдоволення, так би мовити, на позиції уряду щодо України. Бо в проукраїнськості нинішнього чеського уряду в нас сумнівів немає. Всі пам'ятають, як розписувався прем'єр на танку і так далі, і так далі. Але от чи не є такий негативний тренд сильним? Звісно, це дві пов'язані речі, бо теперішній уряд зробив великий акцент на тому, що підтримує Україну. І знову згідно з цим, це є такий запит з боку суспільства. Більшість чехів дійсно хоче далі підтримувати Україну. І, наприклад, останні запитування щодо підтримки урядової коаліції показують, що вони би знову могли виграти вибори. Навіть факт, що зараз провладний кандидат, проурядовий кандидат переміг в першому турі і має дійсно великі шанси перемогти навіть у другому турі, це означає, що така основна лінія Чехії як країни, яку рефлектує уряд, буде підтримана. Так що, знову, але важливо пояснювати цим населенню, чому це все робиться, показувати різні альтернативи. І я думаю, більшість людей спроможені критично думати і не змінить свою позицію щодо як підтримки уряду, так України.
Останнє запитання. Які прогнози, власне, на другий тур? Чи вже вирішено все, враховуючи, що кандидати, які не пройшли до другого туру, підтримали Павла? Чи можливо якийсь, мовно кажучи, чорний лебідь, який може змінити ці розклади? Так, тут багато людей очікує на ці чорні лебеді. Навіть Бабіш вже сказав зразу після першого туру, що очікує публікацію оприлюднення певного компромату проти нього. І почав дуже жорстко і дуже таку демагогічно атакувати свого опонента. І, звісно, там не працює звичайна математика, арифметика, що можна сумувати підтримку цих кандидатів, які не пройшли, і зараз підтримуються генерала Павла. Я сподіваюся, що перша кампанія буде дуже гостра, і результат може бути дуже тісним. Тобто різниця, яка зараз є математично між Павлом і Бабішем, вона може зменшитися, бо кампанія Бабіша спрямована, по-перше, на те, щоб зробити цю розтяжку, також, скажімо, на такий більш протестний і екстремістський електорат, і одночасно він намагається демотивувати виборчих прихильників Павла піти на вибори. І тут Бабіш розігрує комуністичне минуле Павла, хоча сам він був комуністичної партії. І це частково є такий аргумент, який може деяких виборців мотивувати не піти на вибори на другий тур. І тут, звісно, потім цей результат може бути вже інший, може бути дуже тісний. Але я все ж таки думаю, якщо генерал Павло не зробить якусь помилку своїй кампанії, то в нього є кращі шанси. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Давидом Стуликом, старшим аналітиком дослідницького центру європейської цінності, про вибори в Чехії та їхнє значення для України. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.